Та не трості, ви її! Та не трості! Троє проти однієї. Відеобійка школярок з Кривого Рогу переполохала соцмережі. У конфлікті брали участь учениці 8 та 9 класів. Як можна побачити на відео, дівчина стоїть на колишках і вибачається. Кривниць це не влаштувало. Почалась бійка. Ольга, слухаєш? Ні. Палаха пропишете, все. Восьмикласницю троє тягають за волосся, кидають об землю та б'ють. Як виявилось, учасниці сутички вчаться в одній школі. Ба навіть більше, запевняють у навчальному закладі подруги. Дівчата не конфліктували, вони спілкувалися на перервах. Тобто для всіх це було здивування, що саме відбулася б'юка між ними, тому що до цього не було виявлено між ними ніяких конфліктів. Струс мозку і шпиталізація – такий результат бійки. Наразі школярка перебуває у відділенні дитячої неврології. Її лікар описує стан як середньої тяжкості. Дівчинка потрапила до мене в відділення 27 лютого о 15 годині 40 хвилин зі скаргами на головний біль, слабкість, блювоту. Обставини вона пам'ятає, але деякі елементи вона повністю сказати не можу. За цим фактом правоохоронці проводять досудове розслідування. Причини встановлюють. Головна версія – бійка сталася через спільний об'єкт симпатії. Попередня причина конфлікту між дівчатами – це саме те, що вони посварились через хлопця. Першим відео оприлюднив місцевий блогер Олексій Таймурзін. Розповідає, до нього звернулися батьки. Школа і департамент освіти нібито вирішили проблему зам'яти. Він каже, зі слів родичів, причина бійки – звичайний конфлікт. Дівчинка об'яснила своїм родственникам мені передали інформацію, що її позвали на розговор і поставили на коліна, щоб вона звинялась публічно. За що? За словесну перепалку. Конфлікт був обычно, бытовой, не так посмотрела, не то сказала, не так одета, не тот цвет волос. Із версією поліцейських не згодна й виконуюча обов'язки директора школи. А хто таке сказав? Я перше це від вас чую, що там хлопчик. Родичі побитої школярки на контакт не виходять. Сама восьмикласниця ще десь тиждень перебуватиме під наглядом лікарів. Однак більше розповідає невролог Олег Темченко, турбує здоров'я психологічне. Психічний стан її також незадовільний, що крім фізичної травми, вона отримала й добру психічну травму. Винуватці бійки продовжують ходити до школи. Якщо ж вину доведуть, школярок покарають. Після проведення досудового розслідування справа буде направлено до суду. Відносно неповнолітніх це може бути застосовано примусовий захід виховного характеру.